Міліметр чи міліметр, ідемо чи ідемо, випадок чи випадок. Із цими словами вирушаємо до миколаївців і будемо дізнаватися правила розстановки наголосів. Ага. Міліметр, міліметр, міліметр на е. Ідемо. Ідемо, ні, ідемо. Випадок чи випадок? Випадок, випадок, випадок. На, так? Отже, ви так думаєте, зараз я покажу нашим глядачам, дивіться. Ні, ідемо, ідемо на е. Я ЗНО здавав. Дитина підтверджує це. Випадок. Так, добре, я покажу ваші думки. Дивіться. Ви за якими правилами виставляли наголос? За таким правилом, що самий неоднозначний варіант – це правильний. Міліметр. На що наголос? Мілі. Лі. На лі, так? Давайте, я зараз буду за вас виставляти тоді. На і. Лі, да. Так, далі ідемо. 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 І. Перший слог. На і, так? Ідемо, і ідемо. І випадок. На першим. Випадок перший. Дякую вам. Міліметр. Міліметр. Ідемо. Випадок. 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 Так, знову в этом году, дівчатка. Випадок. Випадок. Ти за випадок, що? Випадок. Випадок. Якщо випадок, я вас б'ю. Ідемо. Ну, на і. Випадок. На а. Ну, думаю, так от. Так, добре. І ось такі варіанти я показую. Дивіться. Випадок. Ідемо. Міліметр, отак. А за якими правилами виставляли? Ну, я училась дуже давно. Міліметр, ідемо, випадок,